На руках Кремля і не в'язні. У кіберполіції відзвітували. Викрили двох молодиків, які два дні поспіль надсилали фейкові повідомлення про замінування. За їхніми словами, вони заклали бомби в майже 20 навчальних закладів на Хмельниччині. Вони хотіли створити штучний ажіотаж навколо замінувань, про які стало відомо із засобів масової інформації. Під час обшуку помешкань фігурантів справи кіберполіція вилучила техніку, що використовувалась для надсилання хибних повідомлень про злочин. Її направлено на експертизу. Чим би не керувалися чоловіки, все ж хибні повідомлення караються законом, тож проти обох затриманих розпочато кримінальні провадження. Так званим мінувальникам тепер загрожує до 8 років в'язниці.